Вітаємо, глядачі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Ведуча Лідія Таран в черговий раз підтримала бійців, які захищають Україну від агресора. Друзі, ви надзвичайні, ні в кого з нас немає стільки мужності, стільки сили і волі, як у вас. Щодня у нас у випусках матеріали із зони ООС, там переконана найкращі люди України. Я бажаю вам тільки одного, щоб ви всі повернулись звідти живими. Я хочу, щоб вас оминали кулі, гради і смерчі, або як співається в гімні запорожців, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голів. Воньки ваші. Я хочу, щоб у наших сюжетах ми розповідали лише про те, що ваш взвод, батальйон чи бригада повернулись до рідного міста без втрат. І щоб за вас проливали лише сльози радості. Молимося за вас. Будьте, ми вистоїмо, бо на нашому боці правда. Також ведуча згадала часи революції в центрі Києва. Все одно було внутрішнє відчуття, що ситуація має зламатися, ситуація має піти на краще. Вона зламалася дуже паршиво, смертями і всім цим. Це реальний клінч. Протистояння влади та суспільства. Була віра в людей, що люди подолають все. Згадала Таран, а також розповіла, що на Майдані був її брат, мама і ще багато родичів. Окрім того, ведуча додала, її оточення і навіть перехожі на вулицях ставили їй одне і те ж питання. Коли це все завершиться? Ти приходиш до косметолога, а вона каже, Лідо, коли це все скінчиться? Приходиш в гастроном, на касі касир тобі каже, як ви гадаєте, коли це скінчиться? В уявленні всіх цих людей ти знаєш більше, розповіла Таран. Варто підкреслити, що Лідія Таран є куратором великого благодійного проєкту «Здійсни мрію», що допомагає втілити у реальність заповітні бажання важкохворих дітей, щоб дати їм надію і віру в себе. І в добрих людей, подарувати радість життя попри все. Про що в дитинстві мріяла сама Лідія Таран і про що мріє зараз? Для флешмобу хештег «Моя дитяча мрія» Ліда намалювала планету у великому серці, що означає вільні подорожі по всьому світу, де немає воїн, панує злагода і любов. Уже багато років Лідію Таран та її колегу, ведучу ТСН Марічку Падалко, об'єднує щира дружба. Падалко та її чоловік – хрещені батьки Василини, а Лідія – хрещена мама Міші, сина Марічки та Єгора. А як відомо, Падалко, палко та щиро підтримує наших воїнів ООС. А що скажете про Таран ви? Як вам її позиція? До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.